Вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Тому якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. Тема сьогоднішнього відео – ретроградний Юпітер з 9 жовтня 2024 року до 4 лютого 2025 року. У цьому відео поговоримо, що означає Юпітер в карті людини, які теми торкнеться, проходячи по знаку близнюки, про що ретроградний період і до чого поверне нас петля ретро-Юпітера, та для кого він буде найбільш важливим і на які знаки найбільше вплине. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Це соціальна планета і вважається планетою великого щастя, удачі та везіння. В гороскопі людини він приносить багатство, визнання та популярність, показує наші соціальні можливості, відображає наше вище «Я», відкриває нам сенс життя, показує, що для нас найважливіше – розширює нашу свідомість та світогляд, розкриває потенціал, дає духовний розвиток та присвячує життя найвищим цінностям. Юпітер вважається планетою авторитету, популярності, вагомості. Юпітер пов'язаний з усім міжнародним. Він має світове значення, і це пов'язано зі світовою політикою та економікою, міжнародним туризмом, далекими та зарубіжними поїздками, з політикою міжнародних відносин. Юпітер опікується тими людьми, які мають науковий ступінь, викладачами вищої школи, аристократами і пов'язаний з духовним зростанням та розвитком. Юпітер дає нам можливість доторкнутися до чогось більшого, ніж ми є самі. Це про великі, широкі, відкриті простори, як води, так і землі. Це скрізь, де відкритий горизонт, шир і дає можливість побачити далекі перспективи розвитку. Також це про все, що дороге, чого багато і що має популярність. Юпітер пов'язаний з нашою життєвою філософією, картиною світу та уявленням про те, що в цьому світі можна, а що не можна. Це тема достатку та процвітання, а також наші переконання. Виходячи від переконань, це те, що у що ми віримо, те й реалізуємо у своєму житті. І це про оптимізм або песимізм. І чому ми надаємо більшого значення – хороше або погане. І це, по суті, формує нашу життєву філософію. Тому у нас життя дуже різне у кожного. Юпітер потребує змін наших переконань, картини світу, вірування, відмови від старих переконань, обмежень, страхів. Але Юпітер завжди розширює свідомість і дає потенційну перспективу, а результати ми отримуємо по Сатурну. І в період ретроградності Юпітера нам потрібно проводити роботу зі своїм внутрішнім світом. Юпітер в близнюках – це знак, по якому проходить в 24-25 роках Юпітер. В цей період він працює з темами близнюків. Юпітер – планета зростання, розвитку, перспектив, великих горизонтів. Хоч Юпітер і вважається великим щастям гороскопа, але його принцип – зростання та розширення. І якщо це потрапляє на щось негативне, то негатив також може розширюватися. Проходячи по знаку близнюки, Юпітер визначає, що буде зростання всього, що пов'язано зі знаком близнюки. Інтелектуальна діяльність, аналітика, робота з інформацією, даними, отримання та створення алгоритмів та моделів, з вивченням мов, ораторськими здібностями, веденням переговорів, спілкуванням, комунікаціями, а також зі зростанням та розвитком торгівлі, реклами, піару, укладанням угод, договорів, комерційною діяльністю, обміном у будь-якому вигляді. Знак близнюків пов'язаний з поїздками, тому вся система поїздок, переміщень, відрядження,
трафіки, логістика – це також відноситься сюди. Також близнюки пов'язані з будь-яким видом документів, особливо нашими особистими. Також Юпітер пов'язаний з міжнародною дипломатією та переміщеннями, політикою, економікою, тому тут також будуть зміни. У 24-му році ретроградний Юпітер впливає на зв'язки між людьми, вирішення спорів, підвищення довіри та доброзичливості. Потрібно боротися зі своїми комплексами, вчитися фільтрувати потоки інформації, розвивати навики ділових переговорів та дипломатії. Коли Юпітер стає ретроградним, наші мрії, можливості для особистого зростання і прагнення мудрості вимагають перегляду. Такі моменти можуть викликати сумніви у наших духовних переконаннях і спонукати нас глибше подумати про важливі питання життя. Юпітер – це планета, яка відповідає за духовне та матеріальне багатство, статус та авторитет, і в період своєї ретроградності відкриває нові горизонти можливостей. Це час, коли відбувається переосмислення цінностей та поглядів на життя. Основний вплив ретроградного Юпітера проявляється на рівні суспільства. Це може бути відчуття небажання діяти, а натомість прагнення до накопичення коштів, знань. Хоча Юпітер загалом є сприятливою планетою, важливо правильно адаптуватися до його енергії. Він не руйнує життя, а лише нагадує про можливі труднощі. У цей час може виникати напруженість у різних сферах життя, там, де він проходить. У відносинах люди можуть стати більш критичними та вимогливими один до одного, що може призвести до конфліктів. Планета Юпітер опікується знаннями, успіхом, мудрістю і достатком. І ця планета вшановує такі якості, як доброта, співчуття, щедрість, розважливість та об'єктивність. Саме тому ретроградність Юпітера змушує нас трохи турбуватися. Петля Юпітера почалася 15 липня 2024 року і триватиме до 1 травня 2025 року. А всередині цієї петлі проходить ретрофаза з 9 жовтня 2024 року до 4 лютого 2025 року. І період з 15 липня нам показував, що у нас могли відкриватися якісь нові можливості, шанси, удача в якійсь сфері життя. А в період після 4 лютого до 1 травня 2025 року, коли Юпітер буде повертатися у директний рух, ми або відмовимося від тих перспектив, які у нас з'явилися в період з 15 липня до 9 жовтня 2024 року, або може щось змінитися з юридичної точки зору. І як кожна планета перед своїм ретроградним рухом, Юпітер стаціонарний плюс-мінус 5 днів від 9 жовтня. Ретроградність Юпітера почнеться у 22 градусі близнюків. 4 лютого перед виходом з ретроградного руху також буде стаціонарна фаза плюс-мінус 5 днів у 12 градусі близнюків. І зверніть увагу, у кого в цих градусах плюс-мінус 3 градуси є планети або значущі точки гороскопу. У цих градусах Юпітер буде довше перебувати, оскільки він спочатку сповільнює свій рух, тобто дія аспектів, які формуватиме Юпітер, буде більш тривалою, і це більш тривалий час використання можливостей, які приносить Юпітер. Це не говорить про те, що потрібно зупинитися і нічого не робити. Це, навпаки, можуть бути точки певних дій, але водночас це точки певного гальмування у життєвих обставинах. Це може бути повне гальмування в сферах впливу Юпітера. У перспективах розвитку, соціальній сфері, навчанні, юридичних справах або якихось проєктах, міжнародних справах. А саме там, де знаходиться Юпітер в карті людини і якою сферою керує, тут він має надмірну енергію і може давати підвищений інтерес до чогось.
Тобто активного розвитку немає, але є дуже сильне бажання. І ці бажання дуже складно задовольнити. Мотивація висока, але зовнішні обставини чи енергії не дають руху вперед. Відповідно, у точках стаціонарності ситуація може призводити до внутрішньої напруги і навіть розчарування, тому що енергії багато. І, звичайно, точка стаціонарності може все посилити, розширити або успіх, або негатив. І все залежить від тих аспектів, які відбуваються в особистій карті. Близнюки, Терези та Водолії, а також Леви та Овни – для вас рідкісний успіх та везіння, особливо якщо є аспект до Сонця. Таке трапляється двічі на 12 років, і це період 1,5-2 місяці. Юпітер – чоловіча планета. Знак близнюки – також чоловічий знак. І це говорить про те, що ви можете бачити можливості і активно їх використовувати. Юпітер дає можливості, підведе ситуацію або приведе потрібних людей, але робити дії ви повинні самі. Напружені аспекти Юпітера можуть відчути діви, риби і стрільці. Це говорить про період, коли не потрібно намагатися кудись продвигатися вперед, а навпаки, зберігайте те, що є. Ваша задача – не втратити те, що є, тому що квадратура Юпітера може принести негативні події, тому що Юпітер розширює і позитив, і негатив. Кожна планета має свій цикл. У Юпітера це 12 років. Це макроцикл. Але у Юпітера є ще мікроцикл, який можна відстежити один раз на 3 роки. Він триває 3 роки і 18 днів. Тому у сфері під впливом Юпітера значущі події відбуваються кожні 12 років. Ці роки вважаються щасливими, роки розширення та розвитку. Обов'язково потрібно розширювати свій простір, дізнаватися нове, рухатися далі. Юпітер, як чоловіча планета, потребує розвитку та руху. Також важливими подіями будуть відзначені періоди кожні 3 роки. Розворот Юпітера найчастіше трапляється на певному від Сонця аспекті. І 14 жовтня буде тригон Сонце-Юпітер. І це тема, яка пов'язана з розширенням, масштабуванням, експансією та можливостями. Сонце також чоловіча планета. І важливо створити намір, що ви хочете розширити, які нові можливості хочете отримати та у чому отримати результати. Зазвичай за прямого руху Юпітер у близнюках дуже незадоволений. Близнюки – повітряний знак, змушує Юпітер, планети великих масштабів, дивитися на речі лаконічніше і контролювати свої апетити. Однак під час ретроградного руху Юпітера в близнюках ця планета навпаки може допомогти нам знайти широкий погляд на світ та життя. Юпітер – великий благодійник. Його головна мета в астрології – приносити удачу, радість, знання та мудрість. Так, як він символізує соціальне задоволення, у період ретроградного руху все перевертається з ніг на голову. На перший план виходять питання внутрішнього голосу та інтуїції. Відбувається психологічне та емоційне занурення в себе. Завдяки ретро-Юпітеру люди змінюють певні моделі мислення, проходять духовне зростання і краще усвідомлюють свій життєвий шлях та справжні потреби душі. Ретроградний Юпітер – це шанс відновити зв'язок із своїм внутрішнім світом, нероздільною внутрішньою істиною, сильною свідомістю та внутрішнім джерелом енергії. Ретроградність Юпітера часто дає шанси на коригування курсу в тій області, через яку він проходить, згідно знаку зодіака, в якому знаходиться планета.
Це подорож, мета якої полягає в тому, щоб поглянути на картину в цілому, знайти помірність і відступити, якщо ми надто відхилилися від курсу. Для декого це може бути фаза глибоких філософських питань або глибоке занурення в езотеричні, релігійні, духовні та метафоричні дослідження. Зробіть крок назад, перегляньте спосіб мислення та поставте перед собою нові цілі. Встановіть новий життєвий баланс, оцініть сферу фінансів та внесіть до неї корективи. Норми моралі також вимагають перегляду. Вивчіть свої переконання, цінності та духовні перспективи. Скоригуйте розуміння суті, поточного втілення душі та завдань, які потрібно вирішувати. І, звичайно ж, ретроградний рух Юпітера обов'язково внесе корективи в земне існування. Важливо відзначити, що до 15 листопада ретроградний рух Юпітера співпадатиме з ретроградною фазою Сатурна, а в період з 26 листопада до 15 грудня до ретроградного руху Юпітера приєднається ретроградний Меркурій. Період збігу ретроградних фаз Меркурія, Сатурна, Юпітера, Меркурія обіцяє внести додаткові складнощі, які будуть відчутні як у плані відсутності можливостей соціальної реалізації, так і в плані реалізації проєктів, що вимагають укладання додаткових чи принципово нових домовленостей. Цей час буде несприятливим для реєстрації нових підприємств, для початку всіх форм нової співпраці, які з високим ступенем ймовірності доведеться переглянути у майбутньому. Це також несприятливий час для укладання шлюбних контрактів та угод. Точка початку ретроградності знаходиться в 1 градусі до осі катастроф. І це говорить про те, що в результаті перегляду процесів, пов'язаних з ретроградним Юпітером, не можна буде уникнути якихось перетворень. І для досягнення цілей, можливо, доведеться пройти через боротьбу або втрати. Прагнення до зростання та успіху є, але є необхідність вибирати між моральними принципами та потенційними ризиками в кар'єрі або бізнесі. Це може бути час, коли, незважаючи на великі бажання успіху, доводиться стискатися з кризовими ситуаціями. І для досягнення цілей потрібно пройти через боротьбу, відмову від старого і, можливо, через якісь жорсткі рішення. Основні аспекти ретроградного Юпітера. 3 листопада 2024 року Венера в Стрільці утворить опозицію з ретроградним Юпітером, змушуючи серця битися швидше і шукати рішення фрустацій в минулому. Можливі повернення колишніх партнерів, першого кохання. Потрібно придивитися до них, щоб вирішити поточні проблеми та продовжити свою подорож далі. Краще в цей період уникати надмірних обіцянок і клятв у коханні. 18 листопада 2024 року Меркурій у Стрільці створить опозицію з ретроградним Юпітером. Це означає, що думки можуть бути перевірені на глибокому рівні. І ми зможемо знайти щось, що захопить наш розум і змусить поринути у заняття повністю. 4 грудня 2024 року ретроградний Меркурій утворює опозицію з ретроградним Юпітером і можуть виникнути сумніви у собі або у рішеннях, які вже були прийняті. 7 грудня 2024 року у 17 градусі близнюків Сонце в Стрільці створить опозицію з ретроградним Юпітером, що дозволить набути бажаної впевненості та взяти на себе більше відповідальності. Ця опозиція – це конфлікт неповаги або прояснення ситуації. В цей час нас можуть не визнавати, або ми можемо мати дуже великі амбітні цілі. Їх потрібно буде підкоригувати. Це може бути бажання отримати все і відразу. І воно може затьмарювати наш розум, створюючи ілюзію, що досягнення цілей може бути простим. Також це може бути надмірна самовпевненість. І це період, коли потрібно від чогось відмовитися, щоб далі рухатися. Це період усвідомлення неконструктивних підходів, перегляду та визначення нових підходів.
І це період плюс-мінус 5 днів, який допоможе усвідомити, які з наших звичних реакцій або способів з'ясування відносин з авторитетними людьми або з людьми з інших країн повинні бути переглянуті, щоб залишатися ефективними. Після початку петлі з 15 липня ці методи могли уже працювати не так, як ми хотіли. А після опозиції ми зрозуміємо, підкоригуємо, що не так, але це може бути на фоні конфлікту. Тобто на опозиції ми максимально побачимо цілісну картину. І до нас може прийти розуміння, як окремі фрагменти інформації складуться в єдину картину. Ми переоцінимо та зрозуміємо наші перспективи, можливості, усвідомимо, як і куди рухатися далі. Також зрозуміємо, наскільки поточна ситуація відповідає нашим очікуванням або внутрішнім переконанням на тлі надмірних очікувань. Або на тлі розчарування. 24 грудня в 15 градусі близнюків та риб ретроградний Юпітер у квадраті із Сатурном у рибах. Це довгостроковий період. І він змусить нас відчути, що все не так однозначно. Можливо, хтось відчує подвійні відчуття, особливо у сфері кар'єри та любові. Це не найкращий час ухвалювати рішення. І це другий етап коригування соціальних орієнтирів, перспектив розвитку та того, як ми досягаємо цілей. Цей аспект надасть нам зрілості, стійкості і розуміння, що потрібно для досягнення наших соціальних потреб. І нам потрібно виховувати в собі терпіння, відповідально підходити до вирішення завдань. Потрібно розуміння, що всі наші плани та цілі бажано відкоригувати, і потрібно розуміти, що потрібна стратегія та розуміння реальності наших цілей, і що ці цілі швидко не будуть втілені в життя. І, звичайно, це конфлікт, який може призвести до зміни в роботі, в проєктах, у відносинах. Квадрат завжди дає енергію на вирішення задач. Тому на такому аспекті, незважаючи на обмеження та перешкоди, все ж таки можна досягти своїх амбіцій. Якщо повернутися назад, подивитися під іншим кутом свої цілі, зробити певні кроки і бути готовими взяти на себе відповідальність. Бути готовими до поступового зростання. Але для цього ще й потрібна дисципліна та витримка. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!